Привіт усім глядачам телеканалу «Центральний». Дякую, що увімкнули свої телевізори та хочете дізнатись астрологічний прогноз на наступний день – 20 лютого. Овни – день гармонії духовної і фізичної. Він сприятливий для навчання, обміну досвідом та творчості. Якщо ви художник, музикант або представник іншої креативної професії, сьогодні вдало пройде ваша виставка, концерт, презентація або будь-який захід. Безліч ідей заб'ють голову тільців, і, звичайно, вони постараються перекласти частину на оточення. Не перестарайтесь, інакше близькі люди почнуть просто тікати і ховатись, доки ви не заспокоїтесь. Близнюки – ризикований у діловому і фінансовому плані день. Зірки радять перенести на більш сприятливий період підписання важливих угод. До авантюрних пропозицій краще навіть не прислухатись. Раки – метушливий день з безлічу подій, що швидко змінюють одна одну. Кліпнути не встигнете, як замість однієї справи вже хапатиметесь за наступну. Якщо зможете, візьміть тайм-аут. Леви сьогодні не просто витають у хмарах, а будують повітряні замки в кілька поверхів. Астрологи рекомендують зменшити швидкість, бо можете втратити важливі події, які відбуваються у реальному світі. Діви, астрологічний прогноз сприятливий для складання усіляких програм – ділових, навчальних, особистих. Прорахуйте бюджет, розпишіть ролі, оцініть ризики. Словом, зробіть усе необхідне, щоб звести ваші розрізнені думки в чітку структуру. У Терезів день гарний для спілкування. Зустріч однокурсників, похід в кіно з цією компанією – це принесе задоволення усім учасникам. До речі, в процесі можете дізнатись багато нового про людей, яких, здавалося б, знаєте чудово. У скорпіонів різко загостриться інтуїція. Проте зірки рекомендують не нехтувати доводами розуму. Логіка і здоровий глузд теж важливі. Постарайтесь поєднати одне і інше. Стрільці – це насичений, активний день. Вам в голову можуть прийти нові перспективні ідеї, або ж можете почути привабливу пропозицію. Обміркуйте її як слід. Козорогам не варто болісно реагувати на критику. Можливо, ви самі десь допустили помилку і тепер вам просто про неї нагадують. Зробіть висновки зі своїх дій, щоб надалі помилок було поменше. Водорії день не дуже сприяє активним діям. Сьогодні ви будете настільки розслаблені, навіть ліниві, що другорядні справи точно відкладете. А головні постараєтесь виконати якомога швидше. Рибам є сенс зайнятися трудомісткими, непростими справами, що потребують повної концентрації. Постарайтесь не упустити жодної деталі. А прощаючись, я хочу побажати вам дня, сповненого приємних подій та неймовірних ідей. Нехай він подарує вам успіх у роботі та щастя у житті. А ми з вами побачимось вже завтра на телеканалі «Центральний».